Вітаю! Сьогодні поговоримо про найбільш гостру інформаційну тему останніх днів, так званий Майдан 24 березня. Але перед цим прошу всіх вподобатися відео та підписатися на наш канал. Отже, 16 березня з'являється відео з дівчини на ім'я Настя, яка говорить, що вона – донька військовополоненого, який знаходився майже рік в полоні. В цьому відео вона запрошує всіх на Майдан Незалежності в Київ 24 березня о 12:00. Це відео було, очевидь, опубліковано в TikTok і наразі видалено. Проте його в той самий день поширюють антиукраїнські телеграм-канали, зокрема з такими назвами, як «Українство головного мозка». 17 березня починають з'являтися відео нібито військових та волонтерів, а можливо і реальних військових, які також закликають вийти на Майдан, ставити питання владі. Без прив'язки до того, що говорила дівчина Настя. Тодішні заголовки в російських пабліках. Ще один укро призиває українців вийти на мітинг, щоб задати вопрос об воєнопленних в СУ. Укравоїн дуже хоче узнати, де його зарплата, із якої він 3 місяці отримує всього по 500 гривень. Як ви бачите, абсолютні фейки. Публікують відео з закликами вийти на Майдан і не зовсім анонімні діячі. Наприклад, з'являється людина на ім'я Ігор Хлян зі Львова. Також багато хто звернув увагу на користувача під ніком SSL1313, який є антивакцинатором та поширював відео проти мобілізації. В той же самий день ввечері це, як новину, починають поширювати російські телеграм-канали та другорядні ЗМІ, наприклад, «Подмосков'я сьогодні», «Воєнне діло» тощо. 18 березня, орієнтовно після 17:00, акцію скасовують, про що повідомляється на пабліках організаторів – на сторінці polon.ua. Цікаво, що російські пропагандисти, продовжуючи розкручувати цей захід, масово поширюють один і той же самий скріншот з TikTok. Насправді існує невелика ймовірність, що 24 березня щось в Києві таки відбудеться. Тим більше, що на Росії активно поширюється наратив про 24 березня як річницю бомбардувань НАТО Югославії. Коли 24 березня 1999 року почалася операція країн НАТО, яка завершила так звану війну в Косово. Росіяни ж цю дату називають «День пам'яті жертв воєнних злочинів». Проте варто відзначити і інше. На наших очах із-за безпосередньої участі багатьох патріотичних українців відбулася блискуча операція з розкрутки нового пулу проросійських блогерів та каналів. Оскільки всі колишні лідери думок, які поширювали наративи про полонених не міняють, захисників Азовсталі забули тощо, вже добре відомі нашим спецслужбам, а багато з них зараз знаходяться під різними формами запобіжних заходів, вочевидь виникла потреба розкрутки нових. Що і стало поки що єдиним підсумком цієї інформаційної спецоперації. Тому що насправді мітинги родин полонених в центрі Києва і інших містах відбуваються регулярно. Так само, як і заклики псевдовійськових покарати злочинну владу. Наприклад, можна згадати акцію 14 січня 2023 року, яку російські ЗМІ охрестили Майданом вдов. Проте тоді ця теза не зайшла. Перед тим відбувалися Майдани в грудні, листопаді, жовтні, серпні, про які ви швидше за все і не чули. Бо збирали вони максимум кілька десятків, іноді кілька сотень людей, а провокаторів переважно нейтралізовували, в тому числі за інформаційної роботи нашої ініціативи «Інфолайт». Також варто відзначити, що з родинами військовополонених активно працює координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Обміни відбуваються регулярно. В підсумку це зменшує ґрунт для подібних протестів. Тому ворогу нічого й не лишається, як поширювати теорії змов та створювати штучні інформаційні приводи. Будьте пильними і не ставайте жертвами інформаційних провокацій. А також підписуйтесь на наші сторінки в описі до цього відео, ставте лайк та поширюйте це відео.